І моя мрія в житті, що так скажу, то бути людиною. Але я так не є 100% певний, що то значить бути людиною. Його слова звучали як заповіт. Чоловік, перед яким замовкали політики, можновладці та прості українці. Я б не обмежував його значення лише для греко-католицької церкви, тому що всі мої єврейські друзі, всі кримсько-татарські, всі православні, кого я знаю, всі протестанти, всі вважають, що це є найвищий моральний авторитет України. Народився Любомир Гузар у Львові. Тут почав здобувати освіту. Втім, Друга світова війна внесла свої корективи. Тож навчання продовжив в австрійському Зальцбурзі. Туди на деякий час і переїхала родина священнослужителя. Коли Любомиру Гузару виповнилося 16 років, батьки знову переїхали до Америки, де свої двері перед майбутнім кардиналом відчинила духовна семінарія. Церква є одна, Христова, яка є в даному краю, яка є матір, мати для цього народу. В Україну Любомир Гузар повернувся вже в часи Незалежності. Тут після смерті владики Любачівського кардинал очолює греко-католицьку церкву. Офіційним керівником був 10 років. Через поважний вік та стан здоров'я він звернувся до папи Бенедикта про зречення. І у 2011 році отримав згоду. Ні він, ні я, ми не знали, хто буде його наступником. Я пригадую, коли після виборчого синоду ми вночі приїхали до Княжич, до нашої на той час єдиної резиденції, блаженніший Любомир особисто у дверях мене зустрів і просто по-батьківськи обняв. Я думаю, що цей жест сказав все. Левову частку свого життя кардинал Любомир Гузар провів у рідному Львові. Саме у цих митрополитчих палатах собору Святого Юра блаженніший проживав. Тут у нього були робочі зустрічі, візити і куток, де був з Богом віч на віч. Це були ті такі робочі місця, де блаженніший Любомир працював, де звершував свій провід церкви. Ми бачимо скромність цього місця, бо саме такою і є особа блаженнішого Любомира, так дуже скромною, він завжди намагався бути людиною. Блаженніший Любомир – один із творців відродженої Української греко-католицької церкви. Кожен його крок був прикладом молитви та терпіння, чесності та пастирської скромності. До людей кардинал звертався із церковного амвону, із телеекранів і навіть зі сцени Майдану. Україна потребує великих змін. Мусимо випрочувати, вибороти самі. Журналістка Юліана Лавруш пригадує своє інтерв'ю із блаженнішим у 2011 році. Каже, перед цією зустрічю неймовірно хвилювалася. Втім, щира усмішка та простота єпископа вмить заспокоїла. Він був отим добрим духовним пастирем. І коли він говорив, серце завжди калатало від його слів. Тобто, фактично, він настільки вмів глибоко пройнятися в душу людини. І це, знову ж таки, свідчення того, що людина йшла за своїм покликанням. Останні декілька років блаженніший Любомир проживав у Княжичах, на Київщині. Майже нічого не бачив і погано чув. Втім, навіть попри свій поважний вік та стан здоров'я, продовжував доносити до людей своє слово. Я його останній раз бачив десь тому 3 тижні назад, коли його бачив, таке враження було. Я чомусь маю таке відчуття, коли я деколи кого бачу, і в мене таке відчуття, що вже людина готова до зустрічі з Богом. І коли я з ним спілкувався, мене також це саме спочуття сповнило. Обірвалося життя блаженнішого на 85-му році. Посланець доброї волі, який може втішити словом. Таким Любомир Гузар назавжди залишиться в нашій пам'яті та серцях. Ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми. І над тим треба працювати. Мар'яна Оленська, Тарас Радюкін, Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА.